Кримінальну справу проти Леоніда Кучми Генеральна прокуратура порушила безпідставно. Таке рішення цього тижня оголосив Печерський суд столиці. Він не знайшов підстав, які би вказували на перевищення другим президентом країни службових повноважень або його причетність до зникнення журналіста Георгія Гонгадзе. Суд зазначив, що аудіозаписи Миколи Мельниченка, які були фактично єдиною підставою для порушення кримінальної справи, зроблені незаконно. Відтак вони не можуть бути доказами у справі. Це випливає із останнього рішення Конституційного суду. Та й автентичність цих записів не доведена. Генеральна прокуратура планує рішення суду оскаржити. Адвокат Мирослава Гонгадзе також. Втім, Валентина Теліченко наполягає на тому, щоб довести до кінця справу проти самого майора Мельниченко, аби все-таки з'ясувати, хто за ним стоїть. Сам ще є один шматок діяльності. Це справа за обвинувачення Мельниченка, яку розслідує Служба безпеки України. Оскільки Мельниченко втік за межі України, то, звичайно, особливого оптимізму щодо справи за обвинуваченням Мельниченка в мене немає. Ну і попри те, що Мельниченко переховується за кордоном, на дорозслідуванні касетного скандалу і пошуку справжніх винуватців убивства Гонгадзе наполягає і Леонід Кучма. Він наголосив, що замало зняти підозри з нього, необхідно змити пляму з репутації країни. А це неможливо зробити, поки не знайдуть справжніх замовників та організаторів цієї антиукраїнської провокації.